Близько 300 колядників з'їхалися до Званівки і щедрували та колядували разом з виступаючими глядачі, які зібралися у селі. На фестиваль приїхало понад 1000 гостей. Молодці, що так зробили праздник різдвяний, святкували. Мені сподобалось тут майстер-класи, інтересний концерт. Мені дуже подобається, тут дуже гарна атмосфера, всі такі дружні. Багато хто розмовляє на українській мові, ну, у нас на Донбасі це, звісно, не так часто і побачиш. Ну, багато друзів тут зустрічаю, всі школи зібрались разом, ну, це дуже радує. Творчий колектив «Джерело Росточа» з Львівської області приїжджає на Донеччину втретє. Співають колядки та щедрівки. Власне, збереження отих народних традицій, любов до того доброго, до нашого рідного, ота спільна коляда, поїздки, обмін концертами, ото є наше оте таке рідне, наше оте, що поєднує нас, об'єднує. Ми ділимось отими своїми такими, навіть, як вам сказати, знаннями, обмінюємось досвідом, чогось навчаємось вас, чогось свого позичаємо. 35 колективів Донеччини виступали на фестивалі «Різдвяний передзвін». Вони представили творчі номери не лише на сцені. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. На фестивалі працював різдвяний ярмарок. Тут були представлені святкові страви української кухні. На майстер-класах вчили робити різдвяні віночки. Робимо різдвяні віночки, ось, будь ласка, з бумаги. За допомогою ось тарілочок та робимо ангелочків як обереги. Дітки, зробивши такого віночка, можна прикрасити домівку. Ось навіть є у нас і свічка, і бантик. Організаторами обласного фестивалю в Артепі виступило управління культури Донецької обласної державної адміністрації. Тут є ті народні звичаї, народні традиції, які не тільки у нас на Донеччині колись зароджувалися, вони зароджувалися на території Званівської ОТГ, то традиції, які зараз маємо на Донеччині, тут вони зароджувалися колись на Західній Україні, в Польщі, бо тут проживають лемки. І це не просто фестиваль, який єднає Україну, це фестиваль, який об'єднує народ і який об'єднує саму Донеччину. Наступного року фестиваль в Артепі планують провести у Великій Новосілці. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події».